Якщо ви володієте нерухомим майном, то це ще не означає, що ви власник землі, на якій воно розміщується. Ось такими парадоксами нашого законодавства зіштовхнулися деякі мукачівці. Володіючи, умовно кажучи, якимось будинком, людям необхідно ще й окремо сплачувати кошти за оренду землі, на якій він знаходиться. А якщо будівля комерційного призначення, то сума сплати чимала. І неважливо, чи використовуєте ви її під підприємницьку діяльність, чи вона просто стоїть занедбана. Наскільки то можливо? На підставі чого ви їх проводите в порядок? На підставі того, що маємо свідоцтво про власності на будівлю. Але ми її не користуємо для якоїсь підприємницької діяльності або для чогось іншого. Розумієте? Ми володіємо по бумагам. Але не користуємо її. Вони можуть користувати. Нічого не кажу. Але закон що передбачає? Користуєшся землею, плати за неї. Правильно, якщо вона є у вашій власності. Так, за землю. Власності є в нас будівлі. За неї закріплена правильно і земля. Закріплена. Присутні наче й погодилися, що незнання закону не звільняє від відповідальності. Проте чому по декілька років людям не надходили з їхніх слів жодних повідомлень про необхідність плати, невідомо. Чиновники кажуть, що треба було самим дізнаватися. По закону, якщо є за цим майном закріплена земля, ви мали за це платити. Правильно? Я не знаю. Закони, такі, які були, ми закон міняємо. Тоді прийде по закону, ви мали відмовитися, прийти з заявою і відмовитися від тої землі, так? Я прошу дійсно може поправити. Якщо ви її не хочете користувати, то де ви від неї відмовляєтеся, і надамо вам право користування і право оформлення права власності за земельної ділянки з під будівлею і, відповідно, земельну ділянку для користування обслуговування. Тоді ви відмовляєтеся, немає ніяких питань. Зі слів чиновників, міська рада попереджати нікого не повинна. Земля ваша, ви і звертайтеся до державних структур для отримання інформації про відсутність чи наявність заборгованості. Отже, або відмовляйтеся від землі, або платіть.